49 експедицій, 63 села, 570 старовинних пісень, понад 600 артефактів, які лягли в основу музею проєкту «Баба Єль», понад 200 старовинних рецептів. Ось так з'явилася ідея створити книгу «Смачна Кіровоградщина». Це не книга рецептів, це щось більше, ну принаймні для нас. Це історія про особливу регіональну гастрокультуру, історія про Рівне. Унікальність цієї ідеї полягає в тому, що рецепти зібрані під час польових експедицій. Інколи бабусі розповідали нам, що їли, що готували їхні мами та бабусі. Інколи хтось пригощав. Таким чином ми зібрали близько 200 рецептів. Це ковбаси, вареники, пироги, а також спогади про те, що вже не можна знайти і не можна скуштувати. Наприклад, рецепт кваші або рецепт пірдьоник. Це запечені буряки. Прісні голубці. Тут м'яса немає на олії, на смальці або на солі. І це вони які? Веселокутські називають? Це веселокутські. Підтримай цю ідею і дізнайся, як смакує Кіровоградщина.